Так. Наше з огляду на оці теореми 16, 19 та 22 можемо дати наступне означення параболи, а з нею вже еліпса відмінного від кола і гіперболи. Так? А саме означення. Значить, гіперболою, еліпсом, або, так, вибачте, не гіперболою, параболою, еліпсом, відмінним від кола, або гіперболою, називається таке геометричне місце точок називається таке геометричне місце точок, що насправді треба рухатись по цій теоремі, да? Зараз, давайте будемо рухатись по цій теоремі, трошки зарапортувався. Так, по цій теоремі. Значить, нехай що у нас дано? Нехай F точка і пряма D, яка через цю точку не проходить. Так? Значить, тоді параболою, еліпсом або гіперболою називається геометричне місце точок гамма таких, що відстань від точки М до точки F, відношення відстані від точки М до точки F і від точки М до прямої D є величиною сталою і дорівнює епсилон. Причому для параболи епсилон дорівнює одиниці, для еліпса епсилон лежить в межах від нуля до одиниці, і для гіперболи епсилон більше за одиницю. Так? Значить, з теорем 16, 19 та 22 що випливає? Що значення для еліпса і гіперболи збігається рівносильно тому значенню, яке ми давали, коли вивчали еліпс і гіперболу. Так? Значить, якщо точка F не лежить на прямій D, то параболою називається таке геометричне місце точок, що все відношення є сталим і дорівнює одиниці. Так? Еліпсом називається таке геометричне місце точок, що це відношення є сталим і лежить в межах від 0 до 1. Ну і для гіперболи так само. Зрозуміло, так? Да? Тобто, насправді ось для цього директриса і потрібна, щоб визначити, дати значення параболи. Так, хорошо. З цим розібралися? Розібралися. Тепер переходимо до канонічного рівняння параболи. Переходимо до канонічного рівняння параболи. Значить, для канонічного рівняння параболи ми зробимо трошки інший малюнок. Значить, нехай у нас є пряма D. Нехай є пряма D,
І точка F, яка належить на прямій D. Значить, ми розглядаємо таке геометричне місце точок. Так, я ось малюю одразу це геометричне місце точок. Ось. А оце геометричне місце точок гамма, наша точка М. Де ось це відрізочок R і оце відрізочок Ро. Це Ро, це R. І для параболи, що у нас? R поділити на Ро за означенням дорівнює одиниці. Так? Або що рівносильно, тому що R дорівнює просто Ро. Для складання рівняння ведемо ПДСК, прямокутну декарту системи координат. Так, і що ще у нас є? Я витер, тут не записав, що ось тут, відстань від точки F до прямої D, оце буде у нас число P. Відстань від точки D. Від точки F до прямої D дорівнює P. Значить, ведемо ПДСК. Ведемо ПДСК таким чином, щоб точка F мала координату P на 2, 0, а пряма D мала рівняння X дорівнює мінус P на 2. Аж ведемо ПДСК таким чином, щоб точка F, фокус, мала координати P на 2, 0, а пряма D мала рівняння і дорівнює мінус P на 2. Тобто дивіться, що у вас виходить? Ось у вас виходить 8 х'їв, так? А ось у вас 8 ігреків. Тобто 8 ігреків паралельно директрисі і проходить через середину відрізка. Оце у нас точка, ну давайте позначимо ось тут, це точка D. Да? Точка D. Тоді бачимо, R маленьке, фокальний радіус дорівнює чому? Якщо точка M має координати х-y, то точка, то r дорівнює чому? Кожну квадратному x мінус p на 2 в квадраті плюс y квадрат, так? Ро буде дорівнювати чому? Ро буде дорівнювати, очевидь, це буде що? X плюс p на 2, правильно? X плюс P на 2. X плюс P на 2, так? Значить, тоді у вас що, все співвідношення, що R дорівнює Rho, ми маємо? Що ми маємо? Що корінь квадратний із X мінус P на 2 до квадрату плюс y квадрат дорівнює x плюс p на 2. Так? Підносимо все до квадрату і розкриваємо дужки. Маємо x квадрат мінус 2x p на 1 плюс p квадрат на 4 і ще плюс y квадрат дорівнює x квадрат плюс 2x p на 1 плюс p квадрат на 4. Так? Значить, таким чином бачимо у вас, що буде тут x квадрат, а тут x квадрат. При перенесенні одної частини вони дадуть 0. Тут p квадрат на 4, тут p квадрат на 4. Після перенесення одної частини вони дадуть 0. Так? А що у вас залишається? У вас залишається
y квадрат дорівнює. Тепер оце приносите сюди і маємо що? Y квадрат дорівнює 2px. Y квадрат дорівнює 2px. Таким чином ми отримали ось це канонічне рівняння параболи гамма. Ось, будь ласка, прошу любіть і жалувати. Канонічне рівняння параболи гамма. А чому ми взяли точку F саме P number? А, ну, щоб отримати канонічне рівняння. Це може бути довільна. Що? Це може бути довільна точка, чи саме якраз. Як де довільна точка, не зрозуміло. P number. Що таке P? P – це відстань від точки F і фокуса до директриси. Це параметр. Вона завжди виходить там половина тріски? Ну так, да, ми вводимо таку ПДСК, щоб було от саме так. Тобто як у нас ми самі зробимо? Як? Ну, F ми вибрали самі, так, де воно буде стояти. Це не якесь чітке, має бути фіксоване місце для цього F. Та ми ставимо, як нам удобно читати, так? Да? Ну так, да. Тобто дивіться, що у вас є за означення? Ви берете точку F і пряму D, яка не проходить через точку F. І от якщо у вас, ви хочете побудувати параболу, то ви маєте взяти це відношення рівним одиниці. Тобто як на площині розмістити, ви отримаєте одну параболу. А для того, щоб знайти канонічне рівняння, ми маємо ввести полярну, прямокутну декарту в систему координат. Якимось чином. От для того, щоб рівняння було найпростішим, вводиться от саме таке. Тобто вісі всі проводиться від директриси через фокус напрямку. І вісь ігреків, вона є серединним перпендикулярним відрізком, який з'єднує точку F з директрисою D. І от тоді ви отримаєте таке рівняння. Ви можете ввести іншу систему координат, тоді у вас буде відповідно інше якесь рівняння. Але воно вже не буде канонічне. Ми шукаємо саме канонічне. Так, далі, властивості. Наші знову ж таки, так само, як і для всіх еліпса і гіперболи, властивості параболи не залежать від його рівняння. Да? Ми лише використовуємо рівняння для того, щоб знайти ці властивості. І так, перша властивість. Наше то, що, очевидь, можна замість y підставити мінус y, і ми отримаємо, що рівняння не зміниться. Да? Значить, у нас є вісь х-ів, яка є вісь симетрії. Да? Вісь симетрії параболи гамма. Вісь х-ів – це вісь симетрії параболи гамма. Значить, точка перетину, так, зараз секундочки, так, я попишу, я там я не позначав. Так, собственно, і не треба, ось у вас точка О, да, це початок координат. Значить, вісь симетрії, перетин гамма з вістю симетрії, це є точка О, і називається вершина параболи. Перетин параболи з вісю симетрії, це точка О, називається вершиною параболи. Вершина параболи. Далі, друге. З канонічного рівняння видно, що? Що Y може бути яким завгодно, а X може бути лише невід'ємним. Так? Тобто, якщо Y там дорівнює, може змінюватись від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то Y змінюється лише від нуля до плюс нескінченності. Да? Отже, це що означає? Що парабола розміщена в правій півплощині, відносно вісі х-і. Вибачте, відносно вісі Y. Правій півплощині відносно вісі Y. Значить, гамма праві півплощині. Ну, знову ж таки, тут виникає таке питання, як ото було і для гіперболи. Якщо ми будемо вважати все ж таки, що P у вас може набувати від'ємних значень, то тоді ви будете отримувати також параболу, яка буде вважати
в лівій півплощині. Так? Далі. Третє. Ну, за значенням параболи, ексцентриситет параболи, епсилон дорівнює одиниці. І ми отут доведемо, що всі параболи є подібними. Тобто будь-які дві параболи є подібними. А якщо гамма 1 задається рівнянням, наприклад, y квадрат дорівнює 2p1x, а гамма 2 задається рівнянням y квадрат дорівнює 2p2x, то гамма 1 подібна до гамми 2. То гамма 1 подібна до гамми 2. Доведення. Значить, розглянемо пряму L, y дорівнює kx, яка проходить через вершину параболи. Розглянемо пряму L, y дорівнює kx, яка проходить через вершину параболи. Тоді вона перетне параболу в скількох точках? Ну, давайте дослідимо це питання. Що для цього слід зробити? Я не буду підставляти сюди в індексовані рівняння, підставлю сюди. А що ми будемо мати? Ми будемо мати, що k квадрат, x квадрат дорівнює 2px. Все переносимо в один бік, все бік, x виносимо до точки. Маємо k квадрат x мінус 2p дорівнює нулю. Звідси маємо, що ми маємо? Що x дорівнює нулю, або x дорівнює 2p поділити на k квадрат. Так? І от тепер що ми маємо? Якщо k дорівнює нулю, або k дорівнює нескінченності, так? Ну що значить k дорівнює нескінченності? Це тоді пряма збігається з вістю Y, так? То тоді пряма Y дорівнює kx має лише одну спільну точку. Ну, правда, в випадку, коли k дорівнює нескінченності, це буде дві точки, які рівні. Але, ну, геометрично, на швидших випадках, тобто, якщо k у вас відмінне від нуля і відмінне від нескінченності, то що ми будемо мати? Що пряма перетинає гіперболу в двох точках. В вершині і ще в деякій точці. Так? Тобто, дивіться, от якщо ми тут проведемо цю пряму, то вона, як би ми не проводили, вона завжди десь перетне ще раз параболу. Значить, що це означає? Що це означає? Що для цих двох гіпербол оці дві точки будуть які? Х-кі це буде дорівнювати чому? Бо знаєте що, давайте я... Так. Що ми можемо? Означення можемо витягти? Так. Да. Можемо означення витягти. Значить, що ми отримуємо? Що х перше, або давайте так, х-і це буде дорівнювати чому? Ота друга точка буде дорівнювати 2pi, те поділити на k квадрат, так? А yi, тобто друга координата другої точки, в якій пряма y дорівнює kx перетинає параболу, буде мати які координати? Беремо xi, підставляємо ось сюди в рівняння прямої L і маємо, що yi дорівнює 2pi поділити просто на k. А що там у мене в електронному конспекті тут ще написано плюс-мінус, але то помилково. То помилка. Там не треба плюс-мінус. Ще раз, те саме, при yi плюс-мінус стоїть чи де? Так, в електронному конспекті стоїть там плюс-мінус. Так воно не потрібно. Я його після приберу. На даному етапі воно там стоїть. Так, да, і у вас
пробігає значення від одиниці до двох. А тепер знайдемо відношення. Х перше до Х другого, вочевидь, буде дорівнювати чому? Y перше до Y другої дорівнює чому? П перше до П другого. Правильно? Не підманув вас? Все точно? Х перше до Х другого. Тобто у вас виходить 2 П перше поділити на К друге, поділити на 2 П друге, поділити на К друге. Все скорочується, залишається П перше на П друге. А що це означає? Тобто, дивіться, у вас який малюночок? Я ось тут просто вивалюю, щоб було зрозуміло. Ось у вас одна парабола, да? А ось у вас інша парабола. Да? Ось ви проводите пряму. Ось це ваша пряма Y дорівнює KX. І вона перетинає. От якщо це, наприклад, гамма перша, а це гамма друга, то вона перетинає тут в точці А1, а тут в точці А2, так? Да? І що у вас виходить? Що координати точок А1 і А2 будуть якими? Пропорційними, так? Да? А що це означає? Це якраз означає, що гіперболи гамма 1 і гамма 2 будуть якими? Подібними. Тобто ви можете одну отримати з іншою шляхом гомотетії. Зрозуміло, так? Да? Так, з цим розібралися. Четверте. Про фокальний радіус. Ну, фокальний радіус, дивіться, можна, звісно, так, але у нас є, власне, що R дорівнює ρ. ρ дорівнює чому? X плюс P на ρ. Значить, фокальний радіус R, тобто ваш відрізочок FM, дорівнює X плюс P на ρ. Х плюс П на фокальний радіус знайшли. Директриса у нас. Ось вона має рівняння за веденням, ну, за побудовою, да? ПДСК. Директриса має рівняння Х. Директриса ще раз випишу, Х дорівнює мінус П поділити на. П'яте лицеється. Це просто ще раз, щоб було поплавно. Далі. Що у нас є? Парабола, знову ж таки, легко довести, так само, як еліпса гіпербола, є невираженою кривою другого порядку. Так? Є невираженою кривою другого порядку. І це означає, що для неї є коректним означенням дотичне. Так? І можна довести теорему 23 про те, що дотична до параболи гамма, задана своїм канонічним рівнянням y квадрат дорівнює 2πx, буде яким? L. Ну дивіться, пам'ятаєте, там дотично до еліпса гіперболи, що відбувалося? Роздвоєння змінних і однієї змінної прописували індекс 0, так? Значить, якщо ви маєте y дорівнює, y квадрат дорівнює 2πx, то як роздвоїти y, це зрозуміло. Це буде y умножити на y нульове, так? Дорівнює. Як роздвоїти x? А роздвоєння х, ось воно вже є, двійка тут стоїть, да? Аж це можна зробити p, помножити на що? На х плюс х нульове. Ось це дотична до параболи. Так, ще. Так, де можна тут витерти? Нам треба ще довести теорему 24 про оптичну властивість параболи. Давайте. Оптична властивість параболи. Я ось тут буду. Добре? Оптична властивість параболи. Теорема 24.
Паша, дивіться, ось у вас точка М. Ось проводимо дотичну. Нехай тут точка Д велика, а тут нехай точка К. Так? А може точку Д велика. То ця точка К. Так от про що говорить теорема 24? Що? Якщо L, оце L, якщо L дотична до параболи гамма в точці M з координатами x нульове, y нульове, да? В точці ось наша точка M з координатами x нульове, y нульове, то тоді L є дісектрисою, кута, а ще дивіться, М, К, ну що тут, як кут позначимо, С, так? Є дісектрисою кута С, М, Е. Є дісектрисою кута С, М, Е. Тобто бісектрисою кута між відрізками, які з'єднують точку М з фокусом і з директрисою. Тобто дотична L, ось вона є бісектрисою ось цього кута S, M, E. Доведення. Ну, доведення тут настільки просте і красиве, що навіть хочеться його самому розповісти і не залишати вам на самостійне. Наше дивіться, нехай дотична L перетинає вісь оксів в точці К. Тоді пряма SM буде паралельна до вісі оксів, правильно? До прямої К. А тоді дотична L це буде чим у вас? Січною до двох паралельних прямих, так? Значить, кут СМК буде дорівнювати куту МКФ. Правильно? І якщо L бісектриса, то тоді що у вас виходить? Трикутник КМФ буде яким? Рівнобедреним. Ну так, рівнобедреним. Трикутник КМФ буде рівнобедреним. Тобто нам для того, щоб довести, що L є бісектрисою, достатньо довести, що КФ дорівнює МК. КФ дорівнює МФ. Що КФ дорівнює МФ. Ну що, шукаємо точка К. Точка К має які координати? По Х, по Y вона, очевидь, має координату 0. Правильно? А по Х вона має яку координату? Вона лежить на прямій L, на дотичній, да? І по Y має координату 0. Значить, по Х вона буде мати яку координату? Мінус Х нульове. Правильно? Значить, мінус Х нульове. Мінус Х нульове. Тоді відрізок КМ, має яку довжину? Від координати точки F, P навпіл, так? P навпіл. Маємо відняти координату точки K. Мінус, мінус х нульове. Таким чином ми отримаємо х нульове плюс P навпіл. А що таке х нульове плюс P навпіл? А це і є фокальний радіус точки M. Так? Значить, це якраз і дорівнює фокальному радіусу FM. Що означає, що трикутник KMF є яким? Рівнобедреним, а отже L є бісектрисою. Так, що ще тут слід сказати? Значить, ця оптична властивість, вона використовується дуже часто в науці, в техніці, а саме ви де можете зустріти? Фара, можете зустріти параболічна антена, усілякі прожектори і тому подібне. Рефлектори, медичне застосування.
Наше, зокрема, в фарах ще використовується така властивість. Якщо ви будете джерело випромінювання розміщувати не в фокусі, а трошки ближче, то ви будете отримати розбіжний потік світла. Да? Якщо будете розміщувати по вісі параболи далі від фокуса, від вершини, то ви будете отримувати збіжний, майже збіжний потік. Да? Ну, це використовується в медицині. Так, є питання з цього приводу? Немає. Значить, зараз хорошо, давайте на паузу ставте. На паузу.